тільки уші. І потім він так написався. Після приступу сердечного в лікарні. Це в школі Дагана написали на патріотичні вірші. Не люблю. Ненавижу до крику лицемірства в солодкій брехні. Натягає на пеклу маску ангела й праведні. Править так, що викручує жили, наче на мотолові ломота, що ви правді його служили, ніби правда його свята, а за правда криваве місиво, в мішурі лжива суть, все заглажено, все завішено, і за ширму носа несуть, не своє там кажуть засипано, не своє і мелик сказав, житіє. Маскаранцими пиками розгуляти цей не черта. Ті вже так лицемірства навчилися. Ще одне цікаве повідомлення з картинкою Верховної Ради на момент голосування руками 16 січня. І за даними, ручним голосуванням голосувало не більше як 70-80 депутатів. Фактично. Ще раз акцент на тому, що голосування не може бути признаним легітимним, і відкрите питання, хто і як може його анулювати. Ще одна новина. Сьогодні проявився такий собі гооплот, який сьогодні організував прес-конференцію і погрожував розженути Майдан за два тижні. Так званий антиавтомайдан, який намагався ранком заблокувати активістів автомайдану на Європейській площі. Нам не жить,
лише тоді настане мить світання і благодаттю землю осінить, як ненавистю собі подолає. Зараз я вам викладу лінк цієї прес-конференції з Радіо Свободи. Невеличка обтяла. Справа в тому, що в нас зараз будемо переїжджати в нове, в новий купол. Ми говорили про те, що ми збираємося, до речі, Богдана Бабич з вами, ви будете питати, хто. Ми переїжджаємо в новий купол, ми казали про те, що ми хочемо модернізувати Майдан і покажемо власним прикладом, як це треба робити. Ми замовили купола, значить, друзі нам допомагають в цьому відношенні.
І ми хочемо, щоб на Майдані з'явилися більш ефективні намети. Намети купила. Чим вони ефективніші? Справа в тому, що в день витрачається не 300-400 гривень на намет і грубку, а 80 гривень. Крім того, він виглядає набагато краще, він виглядає набагато модерніше. Тому ми вставляємо зараз ці купола і будемо туди переїжджати. На чого це все говорить? Для того, що у нас буде падати ефір, нас не буде в мережі. Тобто ніякого захоплення поки що не відбувається, слава Богу. Просто ми будемо переїжджати, щоб ви просто знали, що це нічого страшного не відбувається, просто технічна проблема. У нас кілька годин не буде в ефірі. Тетяна з Полтавщини і Вишневого. Чи це два хлопці, які от хлопці, жботохлопці, як соколи, які зараз з вами познайомляться, ви з ними. Це буде цікавий сюжет, який буде називатися «Схід і захід разом». Це два романи. Один із Гуцульщини, із славетного Космача. Це одна з найбільших селищ, дуже довгих, на кілька-кілька кілометрів. Роман Щуров із Донбасу і Роман Ревечук із Космача. Прошу, хлопці, вліжте! Дякую, що ви є. І взагалі всім, хто тут на Майдані. Дякую, що ви є. Я познайомився з дуже чудовою людиною. Він з-під російської границі. І я думаю, вам буде цікаво цю людину познайомити. І також, будемо так казати, задовбала ця влада. Рома, розкажи, будь ласка, про себе. Ох, буде з чого почати. Я простой чоловік. Нічим я не відрізняюсь від тих стоящих на Майдані живучих.
для тех гадов, которых мы называем властью, так, в кавычках. Собственно, почему или что заставило меня выйти на эту сцену вместе с Романом? Во-первых, это то, что они сейчас делают, ну как, они разжигают, делают раздел между Востоком и между Западом. Цель нашего выступления, обращение даже не выступление, в том, чтобы раз и навсегда, ни один человек в Украине не смел просто сказать, есть Запад, есть Сир. И это враги. Как вы знаете, многие об этом говорят. С чего, как бы все началось, я вот так сидел, смотрел телевизор, да, и знал, что есть Майдан где-то, кто-то там стоит, что-то там люди делают. Вот, то есть по телевизору, когда переключал каналы, ну вот в этом, такой есть синдром переключения, и остановился. Я не знаю, но скорее всего, все, что не происходит, происходит по воле Божьей. То есть я начал смотреть день, второй, третий. Я не знаю, что, но что-то зародилось внутри, это еще было вообще непонятно, что это такое. После этого я не пропускал уже ни одной трансляции с Майдана. И в один прекрасный момент причиной приезда сюда сложились обстоятельства таким образом, я скажу уже выше, что я все бросил, плюнул именно вот на тех людей, которые там у нас. Вот, я имею в виду нашу власть. Это и милиция, и вот эти паны, которые себя называют там новыми русскими, да, ну, так, это в кавычках. То есть те люди, которые ездят там на Лексусах, на этих самых, а на нас никакого внимания, все принадлежит им, ну а мы, естественно, для них никто. Вот, значит, смотрите, как получилось. Я сейчас, конечно, волнуюсь, и я не сильный оратор, скажу просто, ну, от себя, как я чувствую. Сегодня где-то 70% моего обращения будет адресовано на Донбасс, вон туда, моим братьям и сестрам. И, конечно же, 30... Рома, скажи, будь ласка, звідки ти приїхав, бо я не можу ніяк згадати. Город Торез, он находится практически на границе с Россией. Там город Снежное, Торез, Шахтер. Вот. Ну, это Донбасс, это все Донбасс. Я хочу звернутися до донбасівців. Будь ласка. Молодець. Рома, спасибо. Давай, розкажи, що ти хотів сказати Донбасу? Камера на мене, я хочу, щоб ви це бачили іменно на Донбасі. Ребята, зараз я обращаюсь к вам, мої брати і сестри, які знаходяться на Донбасі. Нас зараз зажали і загнали в такі рамки, ви прекрасно знаєте. Ті люди, які тут, я ще попозже скажу. Так от. Я, конечно, боялся вначале, да, как и мы все. И все знаете, что там происходит. Но я плюнул на это, на все. Мне было тяжело решиться, было страшно решиться. Но когда я решился, уже стало так абсолютно трактором. Все, здесь люди, Донбассов. Они здесь не боятся никого. И мусорова не боятся, нет. Они их прогоняют позорным коридором. А там, если идет милиция, все опускают глаза, потому что вся власть у них. Если что-то проходит, то проходит через них. Все власть имущие, они повязаны всегда с ними. И все концы сходятся тупо на них. Здесь люди не боятся. Ребята, я вам клянусь, я когда сюда приехал, я увидел, что здесь не милицию боятся. Милиция боится людей. Они опускают тень, что такие будет, ти-ти-ти-ти-ти, непонятно, что ты медленно. Рома, Рома, скажи, будь ласка, у нас разом, сила, слава Україні! Слава Україні! Рома, скажи, будь ласка, чи відчув ти дискомфорт у спілкуванні з людьми? Ти спілкуєшся на російській мові. Я неодноразово чув закиди того, що розказують, що тут якоби ми якимось чином
як це сказати, не вітаємо тих людей, які спілкуються російською мовою. Для мене абсолютно все рівно, спілкуєшся ти російською мовою, хоч німецькою, хоч польською. Для мене головне, щоб ти був людиною. Рома, скажи, ти відчув якийсь дискомфорт в цьому? Це бред, це повний бред. Коли я сюди приїжджав, один чоловік, ти в нього їжджав, один чоловік, ти просто, він близький мені чоловік, і от як би проявити заботу ко мені. Рома, може, слушай, може, ти коли сюди приїдеш, може, там попробуєш как-то на українському, ну мало ли що, понимаєш? От. А я когда сюда приехал, ну я так думаю, если бы я сюда приехал и начал бы вот разговаривать, ломать язык, да, пытаться ну как-то вот подстраиваться, ну что здесь глупые люди, неужели непонятно, что уже человек начинает что-то делать? Я сразу приехал, ну как я разговариваю, как я и разговариваю. Дискомфорта, не то, что дискомфорт. Я здесь просто почувствовал, ну я вообще никогда в жизни такого не чувствовал. Там забили. Если бы тогда сказал, едет, ну, когда еду сюда, что я еду на Майдан, я сюда еду сюда. Реально я сюда не доехал. Вот. Это раз. Второе. Вот. Хочу сказать вот ребятам, которые там, если они смотрят меня, по-любому они увидят это, увидят рано или поздно, как бы там не забивали. Если сюда приедут они, приезжайте, ребят, приезжайте. Вот просто я вас как человек, который с вами вырос на одной улице, чуть ли не на коленях прошу. Донбасс, только поднимется Донбасс. Хоть один, два, три человека сюда поедет. Пойдет такая лавина. Мы этого Яныка оставим без последнего оплота. Я же добавлю. Разом, сила, схід і захід разом. І тільки так. Я ще добавлю, я недавно повертався, мені потрібно було поїхати в Івано-Франківськ, я повертався поїздом додому і зустрівся в поїзді з людиною Віктор Воскресенцев. Він казав, що займався професійно футболом, потім після травми він пішов працювати, ще це в 90-ті роки він розказав, що він працював при президенті Янукович, коли, ну, теперішньому президенті, так би мовити, при Януковичу там, і коли той керував там. Я його питаюся, кажу, скажіть чесно, от, ну, була підтримка на виборах президента, Донбас підтримав? Він каже, я буду його цитувати, він каже, ти знаєш, чесно, я тобі скажу, так, дійсно була, 75% Донбаса підтримали його. Я кажу, ви особисто підтримували? Він каже, так. Я кажу, а зараз ви підтримуєте його? Він так подумав і каже, ти знаєш, Рома, я його не розумію. Я кажу, а Донбас, яка підтримка зараз Донбасу? Що Донбас взагалі зараз думає про Януковича? Він каже, знаєш, Рома, в 90-ті роки це ще приходило, коли він всіх взяв кулак, навел порядок. Да, було, дійсно було те, що він навел там порядок, але це були 90-ті роки. Сьогодні не то время. Рома, я тебе скажу, от це він говорить. Я тебе скажу, говорит Рома, я его и Донбасс его не понимает. Если на сегодняшний день, он говорит, на Донбассе с тех 75% людей, которые его поддержали на выборах, найдется 15% людей, не более того, они будут проплачены. Не найдется. Ну то есть человек сказал, что нету сейчас поддержки у него, вообще Донбасса нету. Вот. От людина розказує про те, людина безпосередньо звідти, він розказує про те, що він там відчуває, яка там обстановка, Рома. Извините, смотри, когда ты сказал, что он взял кулак, он, извините, может только где-то там свои вороны тела, руки, ноги. Он этим кулаком придавил так, что просто-напросто, вот, допустим, один человек еле-еле может вырваться, это вообще, как вам сказать, дорогие патриотам на Западной Украине, на Центральной, на Южной Севере. Короче, везде, кроме там, того змеиного плана, легче. Вот поймите меня правильно. Нам, чтобы быть патриотом, это надо принять именно такое волевое решение. Я не боюсь лично, я и призываю своих вот именно не бояться. Я знаю прекрасно,
знаю прекрасно, за то, что я вышел на эту сцену. Я уже еще не закончил. Я уже наговорил тебе, мама моя, вот, на эту власть. Я уже наговорил. И я знаю, что со мной будет. Но мне все равно, абсолютно. Та що з тобою буде? Нічого з тобою не буде. Ну, я по-любому не буде. Но всю Україну не заарештують. Так що, знаєш що, Рома, скажи мені, будь ласка, а що ти думаєш про тих людей, які вийшли на підтримку Януковича? От Маріїнка там, що ти думаєш? Діло в тому, що у нас трошки різне поняття, якщо так кажуть, по деньгам, от деньги, так? Ну, я попитаюсь своїми словами, а ви вже серце включите і попробуйте поняти. От 100-200 гривень, які платять там, этим ребятам, девчатам. Там такие же люди стоят, такие же люди, честное слово. Там стоят, вот я знаю точно два человека, которые живут на моей улице. Вот. Там стоят матери, отцы, деды, ну все такие же. Но дело в том, что у нас там 100, 200, 300 гривен. Это такие деньги, реально такие деньги. Вот у нас есть такое, пойти раздобыть денег там, опа, где-то что-то, ну короче, вы мне поняли, вот такое. Как я говорю, а вот так и есть, у вас заработать деньги. Как нормальный человек, пойти и заработать. У нас этого нет. И получается, что он дал эти 200 гривен, там 300 гривен. Он их, вот такими деньгами, конечно, все идут. Да, пообещали там за неделю, а они там прикинули, сколько это будет, там 1000-1500, сколько если заплатят. Они приедут, они будут на эти деньги кормить своих детей. Вот, одеваться, обуваться и самим что-то кушать. Но не понимают, мы не понимаем, и я не понимал, а те люди не понимают до сих пор. Раз кинули подачу, два кинули подачу, три, ладно, ты покушал, там оделся, обулся. Но это раз, это единично. И потом что? Все закончилось, да? И не дай Господь, конечно, Боже, чтобы то победило, ну чмо недоразвито, что оно еще победит, все, и опять больше, больше будет. Все, есть нечего. Одевать нечего. Опять будешь вот так. Работаешь и не знаешь. Заплатят тебе. Не заплатят. Но мы там, на Донбассе, знаем точно только одно. Что если не заплатят, то уже ты ничего не можешь сделать. Вот так и я приезжал, да, допустим. Вот. Раз мне там не должны были деньги заработать. Вот пример. Нет. Все. Нету. И я ничего не могу сделать. Я не могу никому обратиться за помощью. Я этому дебилоиду, который стоит мон-мон передо мной, сопли, журнал вылез, он весь грязный, потому что оно нет, зато у него лес. Вот. И вот я не шановні наші друзі, ми ще в ефірі поки що, зараз деякі організаційні моменти. Ще раз я продублюю повідомлення, що ми приїжджаємо до нового намету і зараз будемо відключатися. І щодо повідомлень, що Спільна ТВ працює на Банкову, там, зокрема, про Богданова ви часто згадуєте. Для мене головне питання, да, як це позначається на нашій роботі? Там, хто з ким працює, хто у кого, який послужний список, родичі і таке інше. Я вам мушу сказати абсолютно щиро одну просту річ, що всі люди, вся команда, з якими я, власне, знайомий, з яким я, зокрема, співпрацюю, дійсно намагаються вам дати реальну картинку, дати вам якнайбільше інформації, а далі робіть висновки самі. Просто. У нього стаття за шапки. А я вам хочу сказати, що я хочу закликати своїх земляків. Гуцули, приїжджайте сюди з трембітами, з гуцульськими рогами, з барськами. Приїжджайте сюди. Переключуся на іншу тему. Зараз багато і за сцени, зокрема, от запрошують людей на Майдан. І знаю з інших джерел, що люди сюди мають намір підтягуватись з різних областей, і східних, і західних, і з всієї України. Знову чергове коло мобілізації народної. Головний регіонал області, якого я
називаю жидом. Це жид, який пограбував своє рідне село. На сьогоднішній день він боїться приїхати туди без охорони. І я закликаю вас, гуцули, чи потрібен нам такий односельчанин, і чи потрібна нам така влада, яка вчора прийняла закони, які порушують наші права і свободу, конституційні права, нас як громадян України. Чи потрібна нам ця влада? Я особисто відмовляюся від цієї влади. Я не голосував за цю владу. І ніколи я не був прихильником цієї влади. І я хочу закликати вас, шановні, дорогі мої, земляки, українці, об'єднуймося, будьмо разом. Чим нас більше тут, тим швидше ця влада впаде, як ранішня роса на сонці. Давайте сюда, ничего не бойтесь. Мы заберемся. Вот именно просто заберемся вот наши, вот до Владимирские пацаны приедут. Пойдем туда в Мариинку. Нас не тронет ни один мест, ни один. Мы заберем тех же своих, тех же своих пацанов. Приведем сюда. Мы просто пойдем и приведем, и увидим, что будет. Захист зі сходом. Я дуже радий, що я познайомився з цією людиною. Я тебе просто хочу обняти. Разом! Відкоментую право! Останню заяву зі сцени. Разом зі сходом. Право! Це просто право! І так роззрозуміло. Слава Україні! Дякую. Припустимо, знову ж таки, щодо мене, слава вашого ведущого наразі. Разом до перемоги! Я слава з Запоріжжя, і моїх земляків тут багато. Дуже багато людей з Донецьку. Так що і сумнівів навіть не має виникати, що Україна є єдиною, і населення тільки можна поділити на пасіонарних і конформістів, так би мовити. Да? Отже, ми почули... Реально нам немає у нас підстав ділити Україну за ідеологією. Ризикну зазначити, що сцена трошки, да, або пафосна, або історична, і не завжди легко добути якийсь екстракт звідти, екстракт корисних знань, або практично корисних. Я думаю, що в особі цих хлопців, от я слухав, як говорить, як мислить, як відчуває Роман Щуров із Донбасу, із Торезу. Але це природно, це що сцена, це готовий лідер. Емоційність. Я думаю, це що і це ми можемо щирість сказати про кожного з вас. Тому я прошу цих хлопців, я прошу Романа із Тореза, і я прошу таких, як вони, яких тут дуже багато, я прошу кожного з вас. Ви вже готові є громадські лідери, ви вже готові політичні лідери в своїх громадах, в своїх середовищах. Тому ставте перед собою вищі цілі. Попереду будуть вибори, попереду будуть вибори до місцевого самоврядування. Я хотів, щоб такі як вони, такі як Роман, щоб вони ставали і міськими головами, і сільськими, і депутатами районних, обласних, і Верховної Ради. Отак, справа і майбутнє за такими хлопцями. Так що слава народу України. Як щойно виникає небезпека, у нас не тільки співаємо, відразу люди готові мобілізуватися і
приїхати звідусіль. Стосовні заняття економіки, місцевого самоврядування і справа. Майдан дійсно це острівок свободи. І наш основний плацдарм всіх думаючих людей, всіх людей, які прагнуть змін. Отже, наше завдання – зберегти його. Виступила проти бандитської влади, виступила з... Інакше навіть не хочеться говорити. Влада як ігнорує, так і продовжує нагнітати обстановку. І упорно не помічає настроїв. Вона своїми ножицями суспільних очистила це святе місце від скверни. Він тієї ленточки, на якій було написано дуже і дуже невідповідні слова. Пані Галина про це краще знає, краще розкаже. І краще розкаже, як вона не корилася і не каялася навіть тоді, коли її арештували і дали 10 діб. Розкажіть, пані Галина. Пані Галина Швидка, Київ! Насправді від сцени не треба очікувати, не треба завищених якихось сподіванок. Сцена підігріває настрої, сцена координує у разі необхідності. Сцена для якихось заяв дійсно важливих і практично корисних. В основному всі процеси відбуваються в дещо закритому форматі, на жаль, і ніяк не можемо ми здолати таку тенденцію. Бо груп Майдану багато і координації між ними поки що ми не можемо спостерігати, на жаль. За наші гроші купляєш вінок,
на якому пишеш Тарасу Григоровичу Шевченка від українського народу. Ми, українці, всі любимо нашого поета. Правильно? Яке ж не маєш право писати від українського народу і президента України і так далі? Я хочу сказати, те, що я відрізала цей кусочок, тільки прізвище, там остався Пер. Перду, Господи, прізвище. Так ви мені скажіть, що я кримінально зробила? Я ж пояснила, що він є там у частині українського народу. Він же ж президент українського народу, але ж до його розуму не доходить, що якщо ти президент українського народу, то ти є частинка українського народу. Для нього це два різних поняття. Тому ми так і живемо. Те, що в тюрмі мене двічі травили газом, я там мовчала, тому що якщо я скажу, так ви знаєте, там можуть його зробити, що угодно. Але люди, які там були в тюрмі, я вам скажу, вони до мене ставилися дуже файно. Вони до мене вникнемо. Вони до мене зверталися грудно Миколаївна, мірили тиск і все таке. Навіть приходила в сам прокурора Дарницького району, тому що я сиділа в Дарниці. І що ви думаєте? Спочатку, коли вона дійшла, знаєте, було дивно, я зразу в мене така думка стала. Людина заходить так файно одягнена. І думаю, а за що? Ну мене я знаю за що. А щось це наробила ця людина, ця жіночка. Коли вона заходить і каже, що вона зампрокурора Дарниці. Ну, ми з нею почали розмовляти. Чисто по-людськи вона мене зрозуміла. Вона мене спитала, а нащо ви це зробили? А я кажу, а ви з вами не згодні, що президент – це є частинка українського народу? Згодна. Розумієте, ми з нею нормально поговорили. Ми поговорили про матраси, які там, на яких не можна лежати. Все було нормально. Єдине, що третій день травили газом. На 9-й день провели гази. Доказом того, що це не пусті мої слова, були нігті, мої нігті на руках. Вони були жовтого кольору. І коли мене випустили із тюрми, я була на акції біля Печерського суду, на мертвому містечку, всі знають. Там нас травили газом. От коли ще раз додавили газ, я не могла вступити в рух. Але я не Декілька слів про Запоріжжя. Я, на жаль, там уже не був останні два місяці. Я з Києва поки що не виїжджав. А ті, хто працюють на місцевий Майдан, говорять про те, що є підстави для оптимізму. Все більше людей готові приймати участь в процесах. На масових заходах людей не менше, принаймні. І крім того, активне листування з місцевими органами влади відбувається. Це не мої слова, я навіть і не могла до мене до думку не прийшло, що це моя токсикація організму, тому що я не могла зробити. Я це не для того говорю, щоб вас розчулити, що я там перенесла. Це все можна перенести, да? Аби тільки перемогла правду. Розумієте? І оці події, я вам хочу сказати, оці події, що були у нас тут на Майдані, коли народ вийшов, коли вийшли студенти, я до них також приходила.
мені так було тепло на них дивитися. Я теж раділа, що їх так багато і що вони молоді. Я вже жінка в літах, але душою я дуже молода. Щодо Запоріжжя. Там створили новий формат зустрічі в рамках Запорізького Євромайдану, так звані городські міські зібрання, на яких системно, періодично будуть вирішуватись актуальні питання життєдіяльності міста і приймати спільні рішення громадою. Я побачила по телевізору ті побої, що що зробили ці нелюди, так? Я, ви знаєте, нервно мені не вистачило, і я потрапила по швидкій допомозі. Формування порядку денного цих міських зібрань відкрито для кожного, будь-який може запропонувати пункт. Тобто можна побачити такий сміливий крок до формування місцевої громади, за якими, без сумніву, є майбутнє в Україні, як інструмент прямого народовладдя. Бо будь-які політичні події, вони так чи інакше все ж таки в паралельній площині формуються. До останньої крапки свого життя. А громадськості конче необхідно формалізуватися і бути набрати суб'єктності. Але хочу звернути вашу увагу. І зрештою впливати на владу, на її рішення. Може, я не чую. І нарощувати власну впливовість. І може, я не чула, може, це тут говорили, але мене більше всього хвилює доля цих трьох людей, які зникли. Про них ніякої немає інформації. Те, що трьох чоловіків купили, одного ми знаємо на балоні, а своїх тут забрали і вони померли в лікарні і сказали, що вони не від побою померли, а померли від пневмонії. Це звичайно. Але ви мені скажіть, хто за це плинув? А я вам скажу, чому прийняла Верховна Рада поспішно ці всі закони? А дуже просто. Тому що у цього хама, ніхто без його дозволу не може навіть дихнути, щоб не сказати друге слово, без його дозволу. У його ота вся саранча, оті всі халуї, вони не можуть без його дозволу щось зробити. І саме те, чому зняв він Попова. Дуже мені сподобалося не Попова, а Попова. Дуже мені сподобалося, як назвали люди в лікарні, Попова. Чому він його зняв? Це дуже просто, тому що все показувало, і ці дії, що тут відбуваються, це показує, що цю ганебну зірку дав саме Бандюкович. І закон про наклеп. Так ти мені скажи, хаме, докажи, що це не ти дав, а ти не докажеш, і це не наклеп. Мене ти можеш судити ще раз на 10 діб, але я скажу тобі в очі, якщо ти мене не боїшся, прийди мені сам на сам і скажи, що я не давав такого наказу. Це брехня, ти дав цей наказ, і як заєць, лякався, ти перекриваєш, думаєш, що ти такий розумний, все, всі кордони перекриваєш, щоб тебе не осудили та осудять тебе. Чому ти це таке не говориш, ми всі знаємо. Це раніше ти Адзір
каже, що ми замовлені. Це раніше були люди замовлені. Бо я, шановні, росла в інтернаті. Я свято вірила тій інформації, яку мені доносили. Розумієте? А коли я вже стала до роботи, працювала, то я побачила, що це все брехня. Але не кожна людина може зробити сито, через яке можна перевести цю інформацію. І тому не можна ображатися на простих людей, які от їм вбили інформацію, що Майдан – це зло. А яке зло? Яке зло? А зараз? Вони себе не бачать? А які висновки? Це дуже прості. Бо якщо Майдан переможе, то значить Бандюковичу треба робити ноги. А куди? Куди ноги робити? Він думає, що Росія його прийме. Та в нього такий компромат у того Путіна на цього хама, що ви собі навіть і не представляєте. Я вам ще хочу дуже сказати, що в тій і неділі, особливо вийдіть із такою кількістю людей, щоб цей хам злякався кількістю. Бо він, коли бачить мало, він не боїться, а коли нас багато, він боїться. І тому мої шановні, мої любі друзі, мої однодумці, тримаємося, а на кінець вам свій вірш скажу, тільки останній куплет. Тому що вірш великий, я вчора його розповідала, але думаю, кінець – це саме те, що прямо. Про Україну. Чим можете, допомагайте. До неї Бог нас всіх послав. Надії, гарні. Слава Україні! І кріпіться всім здоров'я! Здоров'я, здоров'я! І зека геть! Зека геть! Зека геть! Слава Україні! Справжня героїня України сучасності, Галина Швидка! Дякую, Олег. Він дивився на неї, на Галину Швидку, на тебе, Олег Левченко. На мене, на нас усіх! Він не дивився на нас усіх тупо, очицями повними блекоти. Дарма! Ти, пані Галино, я, ви, Кирле, ми всі, дарма ви всі вважаєте себе пупом! На світі мільйони таких, як ви. Він гримів одержимо й люто, і пінилось від люті лице ляве. Він радий був всіх нас розіпнути за те, що ми поважаємо себе. Не встала навколішки гордість моя. Пам'ятаєте, як він казав? На колені мирати. А той голуй омонівець. Не встала навколішки гордість моя. Ліниво повзла отара ОМОН. На світі мільйони таких, як я. Як ти. Як ти. Але я, їй Богу,
один. У кожного я своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно і не розіб'єш голови. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один. Ми океанська вселюдська сім'я. Ми народу одвічне лоно. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони, я. Тобто вас, друзі. Слава Україні! І зараз я хочу запросити на сцену одну з тих людей, народних депутатів України, хто поважає мільйони, я. І тому її поважають ці мільйони, я. Я запрошую на сцену. Шановні глядачі, доброї ночі, з вами Тимур. В двох словах хочу розказати про те, що сьогодні відбувалося у Маріїнському парку. Отже, група людей, які брали участь вчора у мітингах на підтримку партії регіонів, залишились без грошей. Їм не заплатили гроші і вони були обурені. Вони зібрались в Маріїнському парку, ходили протестувати під офіс партії регіонів. Але до них ніхто не вийшов, ніхто з ними не спілкувався. Проблема цих людей ще була в тому, що вони не мали грошей навіть, щоб добратися додому, щоб купити собі попити, поїсти. Їм було дуже холодно, вони аж тремтіли, деякі з них. Закінчилось це тим, що ми запросили представників Майдану, мається на увазі Євромайдану. Ми – це спільне бачення, а також мальтійців, мальтійську службу. Вони приїхали до Маріїнського парку і напоїли, нагодували постраждалих, тому що основна місія Майдану – це допомога постраждалим. Немає значення, що відбулося, чи забрали в людини права несправедливо, чи його несправедливо оштрафували, чи побили, чи не розрахувалися. Немає значення, звідки ця людина. Якщо відбувається щось несправедливе, Майдан повинен допомагати. Отже, мальтійська... Я не знаю, що хочеться. Там я чув, що під'їжджали ще представники партії регіонів. Було таке чи ні? Під'їжджали, так. Так, Толік, під'їжджали представники партії регіонів. І, зокрема, навіть виносили вже під кінець, десь година третя, напевно, виносили їжу цим людям, ну так, демонстративно. Це була гречка з ковбасою. Але люди, знаючи, що вже їде мальтійська служба, знаючи, що вони вже не самі, а їм допомагають, вони відмовились від цієї їжі. І можете собі уявити, що люди, які стоять вже котру годину на морозі, жахливому, що їм холодно, тут стоїть гаряча їжа, і вони кажуть, ми не будемо їсти ці ваші подачки. Ось. І ця гречка так і лишилася нетронутою. Мені казали, що їх там в притаманному моєму стилі прямим текстом посилали, так чи ні? Саме так. Саме так. Також виходив до них комендант наметового містечка Олександр Зінченко. Але він, ну, не зовсім прямим текстом, але сказав практично от те, що ти кажеш. Ось. Коли приїхала мальтійська служба, їх всіх нагодували, напоїли, вони вже були задоволені, щасливі. Частина людей пішла на Майдан, і їм допомогли отримати квитки, повернутися додому. З Маріїнського саме, так? Саме з Маріїнського, так. Закінчення цієї історії таке, що деякі жінки плакали, а хлопці сказали, що вони обов'язково сюди повернуться, але повернуться вже вони не в Маріїнський парк, а повернуться на Майдан Незалежності. Тобто сьогодні ми стали свідками, як дійсно народжується нація. І нехай це якихось там декілька десятків людей, але це є величезний крок, який сьогодні було зроблено. Велике спасибі тим нашим глядачам, які залишалися з нами на стрімі в Маріїнському. Також прошу вас залишатися на основній камері і про всі події, які відбуватимуться на Майдані та довкола, ми вас інформуватимемо.
ви матимете змогу перекликатися на інші канали, коли там буде щось цікаве. Дякую, що лишаєтеся з нами. Дякуємо Тимурові, він просто вже став людиною-легендою за сьогоднішній день. Дуже класну роботу зробив, і, власне, ви все чули. Так що, схід-захід, восток-захід, дружба навіки. Да? Насправді, ніхто не може ділити нашу країну. Це настільки все маніпулятивно і безперспективно, так що навіть і не варто обговорювати. Могли когось налякати? Невже це могло зійняти бурю у склянці
на вечір в неділю по всій країні я буду у Львові. Оце зараз виїжджаю на Львів. Чи це буде у Львові, чи це буде в Тернополі, чи в Дніпропетровську, чи в Луганську. Всі ми маємо максимально вийти на вічне очищення, на вічне охрещення. Охрещення українською національною ідеєю. Без української національної ідеї не потрібна нам жодна держава. Бо вона держатиме клан олігархів, вона держатиме клан бандитів, вона держатиме свій примітивний бізнесовий інтерес, вона держатиме просто територію, яку визискуватимуть. Натомість, якщо запанує тут, на цій землі, національна ідея, то огорне вона нас всіх своєю силою, і ті, які слабкі, притуляться до нас сильно. Тому зараз надзвичайно важливо демонструвати абсолютний моральний спокій і впевненість, що ми лише посилимо свої акції протесту. Як мені смішно було читати, що під забороною є поширення якоїсь агітаційної літератури, та ми її остокрадемо тепер. Остокрадемо по всій країні, зайдемо в кожне село, у кожну хату із нашою опозиційною пресою. Що більший тиск, то більший опір, каже закони фізики. Проте набагато потужніші закони духу і українського зокрема. Не випадково казав про то. Дух, що тіло рве до бою. Якщо тіло втомилося, дайте вітамінку до поширення. Підійдіть до церкви, помоліться Господу і тут земною ікона. Ми все здолаємо. Ми все витримаємо. Ми все здобудемо. Тому що, казав провідник наш Степан Бандера, що є два крила, з допомогою яких людина може долетіти до Господа, а всі ми станемо перед ним. І він запитає, чи вмів ти любити ту землю, яку я тобі подарував. Так от Степан Бандера називає тих два крила. Одне крило – це правда. Те, що роблять вони – це суцільна брехня. Те, що роблять вони – це суцільна облуда. Те, що роблять вони – це суцільна гріховність. Це суцільна деградація. Коли правда вступає у суперечність з брехнею, звісно, що йдуть дуже потужні енергетичні розряди, які когось вбивають, і він сходить з дистанції боротьби, а когось навпаки ще більше надихають. Нас, звісно, з вами це тільки надихає, чи не так? Так. Пізнаймо цю правду боротьби, і вона зробить нас вільними. І ще одне. Тільки боротьба, реально, тільки боротьба допомагає нам пізнати справжність кожного з нас і справжність самого себе. Серго 22, дякую вам за посилання з сайту president.gov.ua. А поки що, наскільки мені відомо, жоден з законів ще не опублікований. І, можливо, я помиляюся, і у вас є якась інформація, де, власне, можна ознайомитись із змістом цих законів. Бо є інформація така узагальнена. Ми абсолютно невідступні у своїх вимогах. Ми абсолютно невідступні у тому, аби кардинально змінити державу, аби посадити тих ідіотів до тюрем. Смішні мені видаються якісь політики, які кажуть, що треба оголосити мораторій на тюрми після того, як ми прийдемо до влади. Ні. Кожен за все має відповісти. Непокаране зло – це помножене зло. Непокаране зло – це вибита основа спідніх людей. Покаране зло – це реалізація правди мсти. Вони за все дадуть відповідь. Ми не є народ, який хворий на амнезію. Ми все пам'ятаємо, все фіксуємо, кожен за все відповість. Хоча би для того, щоб всі ці гангренозні органи у нашій державі
До речі, сайт Правда.com.ua повідомляє про заяву Дмитра Святиша, депутата з фракції Партії регіонів, в ефірі телеканалу 112. Цитую. Коли Верховна Рада запрацює згідно з регламентом, ми зможемо повернутися до цих законів і допрацювати. Тобто така заява може означати про перегляд цих скандальних законів. Молодці! І хай вони там дивляться, і хай катяться від безсилої злості, що ми підтримуємо своїх депутатів. Усіх партій, усіх фракцій, ми підтримуємо своїх лідерів. Берлін ЄЮ, що за вашого посилання з креативом, да, про п'яту автівку. Інтернетом гуляє фотографія, де люди замість касок ходять в дуршлаках на голові. Теж народний креатив. Тут хоч у нас два каміни отут. У вас ж там нема каміну. Пані Стася, як вам не холодно? Пані Галина, 92-річна, яка знов тут годинами, по цілими днями, як їй 92-річній не важко тут стояти? Герої, молодці! Я кланяюсь вам, друзі. Я хоч там можу іноді сісти на крісло в кавалері, ж ви ж стоїте тут круглодобово. Це новітній масовий героїзм, друзі. Це тут масовий героїзм відбувається. Хай дивляться на нас інші народи, хай на нас дивляться діаспора українська, хай пишається своїм родом, а інші народи десь заклять, а десь і відчувають, що такий народ, така еліта має такого паршивого, як їх назвати, не знаю. Гарду! Геть! Гарду! Геть! Гарду! Геть! І не тратимо на них надто багато часу. Краще послухаємо нових наших прекрасних виступаючих людей, яких ми не готуємо, яким ми не пишемо сценарії. З Дніпропетровське повідомлення. Гроші. Дніпропетровський Євромайдан оголосив загальну мобілізацію для поїздки в Київ. Синє високе небо не підмалюєш синім бачем. Бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем. Привітайте, будь ласка, шановні. Ця інформація за повідомленням координатора Дніпропетровського майдану Василя Сухова, Радіо Свободі. А є славні революційні праварі. Як для праварів, я вас бачу, шановні жінки, я впізнаю ваші обличчя прекрасні. Але давайте вже сусідів і кумів піднімайте, добре? Кумень, кумів, свекрух, теж. І, до речі, пам'ятаємо, що не бровари, як нас навчили помилково говорити, не бровари, а броварі. І дійсно не святоше, но, а святоше, не, і так далі, і так далі, і так далі. Отже, Київська область, броварі, Україна, прекрасна козачка із Полтавщини родом, а зараз значка це броварів, Юрія Савченко! Доброго, щедрого
Наташа Бердічев, реагую на ваше питання. А щойно у нас був Тимур, який вів безпосередньо репортаж «Спільне бачення» з під пікетування учасниками Маріїнського парку, антимайдану так званого, офісу партії регіонів. І все закінчилося тим, що ніхто спочатку не виходив, а все закінчилося в тому, що основна частина учасників Маріїнського парку заявила про те, що вони їдуть звідси, але повернуться, але вже не в не до Маріїнського парку, а до Євромайдану. Вони отримали допомогу від учасників, від мальтійців, які забезпечили їх від'їзд додому. Душу наших дітей, нашої студентської молоді, і повів їх сюди, на цей Майдан, так безоглядно, так героїчно. І саме ці діти, молоді, розбудили народ. І коли Рушевський говорив, ми знаємо, що пам'ять про подвиг цих молодих хлопців, яких навіть не дали поховати по-людськи, буде жити, і їх будуть пам'ятати. Так от ми їх згадаємо через 10 днів. Бо це було 28 січня. ТВА повідомляє, суд закрив справу щодо Власенка. 18-го року. І як та дівчинка із Кавчі, Снігова Королева, добивалася до серця свого товариша хлопчика Кая, щоб розбудити те крижане серце. Так ота душа, мабуть, хлопців наших крут добилася до наших залюдянілих сердець і підняла нас на сьогоднішню боротьбу. Слава їм! Я ж хочу вам подарувати цю поезію власну, яка називається «Вільний народе». Вітер історії вривається в душу, буде свідомість, окрилює дух, хочеться стати і сказати, я мушу серце відчути сторіч берегу, скільки вже їх відлетіло. І який їм муж не тримав булаву? Чи ж до лиця нам, народу-герою, щоб покотилась вона у траву? Гордий тризуб пильно дивиться в небо, прапор свободи єднає серця, вільний народе! Молюся на тебе, бачу, знайшов ти вже віру в отця. Ось твої діти, чудові онуки, твердо вже знають, що вільні вони, що будувати і хату, і душу треба тепер, щоб тікати вони. Рідна країна, хай твій хліб полоситься, хай наливається вільне зерно духом і родом козацьким іскриться історії вічне твоє зерно. Спасибі. Ще оголошення. Ну, то, напевне, не така вже і новина, вам це відомо, але повторюю. В неділю 19 січня на Майдані о 12-й збір. І людей, схоже на те, буде немало. Як улюблене дитя. І, мабуть, всі в касках. Скільки в цьому слові відбилось болю, слави і сподівань. Історія народів виписує тяжкі шляхи страждань. Шляхи, які вийшли у вічність найкращих синів і славних дочок.
Добрий вечір, вам Богдана. Я тільки що ходила до стели. Це місце, воно дуже символічне. Ви знаєте, що там до 30-го числа були студентів. Там організовано з самого 1-го, 21-го до нинішнього дня, там організовано харчування. Ви знаєте, мені люди жалілися, насправді там вже закінчуються ресурси. Я розумію, що Майдан десь трохи згасає, але цього дуже не хотілося допустити, особливо на стелі, тому що вона є символічна. Там люди працюють цілодобово. Цілодобово там люди харчують. В них реально не вистачає ресурсів. В них не вистачає чаю елементарно, цукру, меду. От не вистачає продуктів. Вони дуже просилися наших глядачів. Якщо є у вас можливість допомогти, не треба грошей. Просто принесіть продукти, щоб вони могли роздавати людям, тому що це дуже символічне місце і дуже буде погано, якщо воно згасне. А там, ну, реально лишилося, нам показувало там кілька пачок цукру, там чаю. Вони видають до 5000 склянок чаю на день, на добу. Вони б видавали більше, але просто вже немає можливості ресурсної, тобто не вистачає того чаю. І люди є, які готові це робити, але реально не вистачає продуктів. Я вас дуже прошу, якщо у вас є таке бажання допомогти Майдану, будь ласка, прийдіть, принесіть найелементарніші речі, які тут потрібні, щось поїсти, елементарно, чай, цукор, якийсь хліб до хлібу. Буду дуже вдячна, тому що будь-яка ваша підтримка, якщо ви приходите приносити людей, надихає щось робити, стояти тут далі. Тому привіт вам від Стели. Стела просить про допомогу. Приходьте, допомагайте. Наші діти виростали справжніми патріотами. І що кожен, хто стоїть поруч, хто відчував цю силу.